Кравчук готовий дати коментар. Степане. Степане. Кіоска, я теж кіоскі. Степане. Чи відбилося те, що ти в фіналі грав проти команди рідного району? Ну, звичайно. Ну, як? Я за яку команду граю, я стараюся за нею більше вболівати, більше за неї переживати. Так, да, рідний як район, ну, але команда в мене зараз є Магала, я за Магалу граю. І приємно те, що ми доказали, що ми, хоча у нас легіонерів набагато менше, ніж у Неполоківців, бо у нас по регламенту такий регламент. Але завдяки самовіддачі, я вважаю, бо у них більше висококласних гравців. Але у нас завдяки віддачі, самовіддачі, завдяки фарту нам повезло виграти цей кубок. Я дуже радий, поздравляю всіх вболівальників магалянських. Усіх сьогодні, як кажеться, друге свято, другий храм у них.